Футбольна весна на Прикарпатті. Цими днями стартував чемпіонат Тисминицького району. Провідний дивізіон змагань планово скоротив свої лави до 12 команд. Зокрема, команда «Колос» села Братківці відтепер гратиме у першості області. Цьому посприяло відкриття в селі оновленого футбольного стадіону. Про досягнення і перспективи команди – наші кореспонденти. Після 20-річної перерви команда «Колос» Братківці знову братиме участь у першості області. Футболісти та уболівальники наголошують, що цьогоріч команда святкує поважний ювілей. А отже, оновлений стадіон – це не кращий подарунок до знаменної дати. Виповнюється 60 років братковецькому футболу. І братковецькі уболівальники, братковецькі футболісти, братковецькі люди заслужили для того, щоб команда приймала участь у обласній першості. Коли створився футбольний клуб, все виглядало не так святково, не так гарно, не так не було ні роздягальні, ні було таких людей біля нас. Але зараз ми маємо підтримку і місцевих депутатів, маємо підтримку, надіюсь, районної державної адміністрації. І тільки разом можемо щось робити. Сприяти розвитку футболу і популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді, обіцяє і новий очільник Тисминицького району. Що цього сезону в чемпіонаті області другої ліги буде приймати аж 3 команди, які будуть представляти Тисминицький район і будуть змагатися за першість і будуть змагатися за те, щоб здобути цю перемогу. Я побажав кожному з наших учасників, які будуть представляти Тисминицький район, щоб перші призові місця, перше, друге, третє місце було розділено між представниками Тисминицького району. Цьогорічний футбольний сезон на Прикарпатті лише розпочинається, тож команда Братківців упевнена, що він буде для неї успішним і принесе багато нових перемог.